Син Олександра приєднується до онлайн-уроків з облаштованого чоловіком робочого місця у модульному будинку. Модульний будинок нам поставили, да. Ми тут проживаємо зараз. І отак от живемо. Дитина виходить сама на навчання онлайн. Все виходить у нього вже в 4 клас. Світло нам провели, а інтернет самостійно, да, ми провели. Якщо не буде світло вимикати, то ніяких проблем не буде. Будинок повністю зруйнований, ну як зруйнований, нам кришу перекрили. Помаленьку робимо ремонт внутрі. Повернулися до Новогригорівки і родини Івана. Семирічний Денис у перший клас ходив до школи в Умані. Цього року дистанційно займається у місцевій, говорить батько хлопчика. В цьому році ми вже повернулися додому і вже вернувся в нашу школу. Ну, наша школа розбита, ну, до нашого вчителя. І займається по телефону дистанційно. Провели інтернет, слава Богу, що до вересня місяця встигли провести інтернет. Волонтери обіцяли, діткам дадуть, хто тут проживає в селі, хто навчається онлайн-заняття, дадуть планшети, для, щоб вчитися. Ну, поки що нема планшета, в нього є свій телефон, але він такий дешевенький, трошки глюче, тупить. Ну, поки що, поки так. Станом на 14 вересня до Новогригорівки повернулося троє вчителів, повідомили у відділі освіти Шевченківської громади. Серед них – вчителька початкових класів Ірина Мельниченко. Зв'язок – це проблема. От, переривається дуже часто зв'язок. Не усіх дітей достатньо є пам'яті в тих гаджетах, мабуть, я можу сказати, тому що вони не всі програми можуть закачати, якими було зручно користуватися на уроках. Для дітей громади, які повернулися та дистанційно навчаються, відділ освіти до кінця вересня надасть технічні пристрої для полегшення навчання, розповідає Тетяна Гончаренко, начальниця відділу освіти Шевченківської громади. З 1 вересня в громаді навчається дистанційно 1324 учні, це в закладах загальної середньої освіти, і 251 вихованець в закладах дошкільної освіти. Дуже багато діток у нас повернулося. Ось із загальної кількості 1324, майже 80% вже знаходиться на території громади. В Миколаївській області станом на 14 вересня дистанційно навчається більше 107 тисяч учнів, повідомила начальниця департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська. Є у нас заклади, в яких на сьогодні це 430 закладів освіти, які у нас на сьогодні працює, 429 – це комунальна власність, один із них приватний, 68 – це в самому місті Миколаєві, і навчається там 107 290 здобувачів освіти. Сьогодні у нас на даний час перебувають за кордоном 15 126 здобувачів освіти. Онлайн у нас 93 заклади, це 24 834 учні. І 280 – це працює дистанційно. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.